Послідовні реформи в умовах війни з агресором. Дональд Туск про ситуацію в Україні. Подвійний теракт у сирійському Ідлібі. Десятки загиблих і постраждалих мирних мешканців. Космос наш. Китай збудує на орбіті сонячну електростанцію, а НАСА готує експедицію на Марс. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Окупанти на сході країни частіше стріляють з артилерії та важких мінометів. Від опівночі ворог поновив атаки на українські позиції, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За минулу добу бойовики випустили майже 120 снарядів та мін. Російські найманці з гармат обстріляли Лебединське та Водяне на Маріупольському напрямку. Опитне поблизу Донецька атакували з допомогою БМП. На Луганському напрямку вели вогонь із мінометів. Загалом за добу 12 обстрілів, 4 бійців поранено. У відповідь українські військові знищили 9 бойовиків. Сьогодні Петро Порошенко разом із президентом Європейської ради Дональдом Туском ушанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони запалили лампадки біля пам'ятної стели з іменами загиблих. Дональд Туск прибув до Києва напередодні увечері і одразу зустрівся з Петром Порошенком. Президент Ради Європи відзначив прогрес України у проведенні реформ за останні роки. Ситуація унікальна, зазначив Туск, зважаючи на війну з країною-агресором. Петро Порошенко подякував високому гостеві за неухильну підтримку України. Це була боротьба за європейські цінності. І для мене дуже важливо, щоб ті реформи, які проводить наша команда зараз в Україні, і та підтримка, яку ми маємо з боку керівництва Євросоюзу, і з боку президента Європейської ради, і з боку президента Європейської комісії, і з боку країн-членів, щоб ці реформи демонстрували, що жертви героїв Небесної Сотні точно були не дарма. На згадку про загиблих героїв Небесної Сотні у багатьох містах цими днями відбувається акція «Ангели пам'яті». Символічних білих паперових янголів розвішують на площах, біля пам'ятників та у навчальних закладах. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. У Кропивницькому близько 100 людей взяли участь у акції «Ангели пам'яті». Громадські активісти та небайдужі містяни з дітьми розвішали на деревах у центрі міста білих паперових янголів. Їх напередодні власноруч виготовили учні молодших класів 16-ї школи. Крім того, учасники акції прикрасили дерева жовтими та блакитними корабликами на знак підтримки військовополонених українських моряків. Я вважаю, що дуже важливо пам'ятати, якою ціною виборюється демократія в нашій країні, якою ціною відстоюється можливість брати на себе відповідальність, можливість провадити реформи, можливість будувати щастя для своїх дітей, для себе, для людей, які живуть в моїй країні. Білих янголів та поминальні лампадки учасники акції принесли і до пам'ятного меморіалу героїв Небесної Сотні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблого земляка, відомого місцевого активіста Віктора Чміленка. А в Чернівцях ангелами пам'яті прикрасили одну з гімназій. Близько 1000 паперових ангеликів виготовили учні, долучилися навіть першачки. Хвилиною мовчання діти та вчителі вшанували пам'ять загиблих у Києві на вулиці Інститутській 5 років тому. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Долучилися до всеукраїнської тихої акції «Ангели пам'яті» і жителі Дніпра. Активісти на головній площі міста розвісили на деревах 100 паперових ангелів. Роздавали їх і перехожим, щоб кожен згадав події 5-річної давнини на Майдані, пам'ятав про загиблих. Ми їм хочемо нагадати, а можливо комусь просто розповісти, можливо вони знають і не знають, не здогадуються, що таке відбувалося, що зараз, які зараз, що з 18 по 20 лютого, це найберемніші події в Україні, які змінили все. Галина Якушко, Олена Бринза, Олена Миндалюк, Ольга Паламарюк, Володимир Кувакін, Іван Біленко, Ігор Ріга, телеканал «Інтер».
Допомогти звільнити українських моряків та інших політв'язнів з кремлівського полону. Українські діячі культури, громадські активісти та науковці ініціювали збір підписів під відповідним зверненням до генерального секретаря ООН Антоніо Гутереша. Ініціативу обговорили сьогодні з Петром Порошенком. Такий документ, за словами президента, озброює українських дипломатів, які зараз відіграють не менш важливу роль, аніж воїни на фронті. За дуже стислий термін зібрано майже 25 тисяч підписів. Ми говоримо не лише про 24 українських героя. Ми говоримо про Сінцова Олега, ми говоримо про Сущенка, ми говоримо про Балуха, ми говоримо про Кольченка, ми говоримо про кримських татар, які зазнають тортури лише за те, що вони відмовляються брати російські паспорти, тримають в серці Україну і не готові йти на співпрацю з окупантами, і є предметом гордості всіх українців. І ми будемо робити кожен на своєму місці максимум для того, щоб повернути хлопців додому. Володимира Балуха вивезли із СІЗО Сімферополя до Краснодара. Про це у Фейсбуці написав заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийхоз. Про те, що українського політв'язня етапували, стало відомо напередодні, коли в його дружини знову не взяли передачу в СІЗО. Нагадаю, так званий суд Криму засудив Балуха до 4 років 11 місяців колонії та 10 тисяч рублів штрафу за буцімто зберігання зброї. Натомість захисники активіста стверджують, що його покарали за проукраїнську позицію. Понад 6 мільярдів доларів втратили російські експортери через санкції у 2018-му. Такі підрахунки Мінекономрозвитку РФ повідомило видання «Інтерфакс». Найбільше постраждала металургійна промисловість. Її збитки оцінюють майже у 4 мільярди доларів. Обмеження позначилися також на сільському господарстві, хімічній та автомобільній промисловості. На кінець 2018-го санкції щодо Росії запровадили 62 країни. Найбільше – Євросоюз, Україна, США та Індія. У Києві зафіксовано першу смерть від ускладнень кору. 57-річна жінка померла в Олександрівській лікарні. У неї виникла тяжка пневмонія. За даними МОЗ, у січні в Україні на кір занедужало понад 15 тисяч людей. Семеро померли. На Львівщині масово почали вакцинувати дітей проти кору. Відтепер зробити це можна навіть у школі. В області стартувала спеціальна кампанія МОЗу. Деталі з'ясовувала Христина Гашенко. У Дублянській школі біля медкабінету черга. Дітей вакцинуватимуть проти кору. Біля медкабінету також мама 9-річної школярки Яна Баландюк. Її доньку досі не вакцинували. Були такі випадки, що дитина в той момент, коли була вакцинація, і нам давно... казали, що є вакцинація, є прививки, просто в той період вона могла або кашляти, або захворіти, або ще щось, що при осмотрі лікар не давав дозвіл на щеплення. За письмовою згодою батьків у медкабінеті дітей оглядає спеціальна мобільна медична група. На вимогу МОЗ – це шкільна медсестра та сімейний лікар. Його спеціально запросили з лікарні. Ми маємо 95% провакцинувати дітей в школі, щоб ми припинили цю епідемію. Ну, не епідемія, перші немає епідемії, але буде припинення. Усього на Львівщині щепити від кору безкоштовно медики планують майже 50 тисяч дітей. Додатково в область чиновники доставлять 70 тисяч доз бельгійського виробництва. Протягом останнього десятиліття в Україні відбувалася антивакцинальна кампанія. Були деякі роки, коли в Україні не було вакцин. І внаслідок цього маємо дуже багато дітей, які не були вакциновані в минулому. Чи вакцинувати дітей у приміщенні школи має вирішувати її керівництво, кажуть у міністерстві. Перераховують спеціальні критерії. Віддаленість закладу охорони здоров'я від школи. Чи потрібно туди їхати, чи можна дійти. Друге, кількість дітей, які знаходяться в школі, які не мали щеплення.
Тобто, якщо така кількість дітей велика, наприклад, 25%, 30% в школі, то тоді простіше організувати це на базі школи. І третє – це питання можливості батьків прийти якби, в заклад охорони здоров'я, оскільки в закладах охорони здоров'я можна проводити щеплення виключно в присутності батьків. На Львівщині більше тисячі шкіл. У скількох із них вакцинуватимуть дітей, освітяни наразі сказати не можуть. Закінчити вакцинувати дітей на Львівщині у МОЗі планують за 3 тижні. Спецоперацію з вакцинації чиновники мають намір провести також в Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Прикордонники пункту пропуску Бачевськ на українсько-російському кордоні піймали винахідливих контрабандистів бурштину. Під час перевірки двоє чоловіків у автівці викликали підозру, тож автомобіль водія та пасажира оглянули ретельніше. Виявилося, що зловмисники намагалися провести до РФ бурштин великих фракцій, прибинтувавши його до ніг. Загалом майже 2 кілограми. Чоловіки пояснили, що доправляли камінь покупцеві за попередньою домовленістю. Прикордонники його конфіскували. У Чернівцях невідомі отруїли майже 30 безпритульних собак. При тому, що тварини були стерилізовані і зовсім не агресивні. Жінку, котра розкидає отруту посеред білого дня, зафіксували камери відеоспостереження. Докладніше – наші кореспонденти. Білий день, спальний район Чернівців. Невідома жінка щось кидає на землю, ймовірно, харчі, і кличе собаку. Пес, нічого не підозрюючи, підбігає до корму і вже за кілька хвилин падає. Це відео із камер спостереження днями оприлюднили в міському департаменті житлово-комунального господарства. Підозрюють, жінка дала тварині отруєний корм. Це не просто собака десь бігала. Це реальний рекс. Реальний тузик, якого любили всі мешканці цього будинку, діти і таке інше. Собаки доглянуті, годовані, розумієте? І тут вона валяється в муках під альфатором. Лише у цьому районі Чернівців за останній місяць так загинуло 30 собак. Ймовірно, їм до корму додавали звичайні таблетки від туберкульозу. Їх можна придбати в будь-якій аптеці без рецепта. З'ївши отруту, бідолашна тварина мучиться ще з годину, кажуть ветеринари, і помирає від страшного болю. Починають проявлятися перші симптоми – це блювання, підвищена температура, далі йдуть конвульсії, і собака в конвульсіях помирає. Навіщо нищать собак, не розуміють зоозахисники. Мовляв, тварини в місті стерилізовані і практично не становлять загрози для місцевих жителів. Здорова людина народом не може такого робити. Щоб це бачили діти, щоб це бачили люди. Якщо тобі там якась собачка покусала, звернися в центр стерилізації тварин. Цю собачку відловлять, перевірять, чи вона не хвора, чи в неї не було сказу. Але ж не отруїти усіх собак. Так страждають від дій живодерів і домашні собаки. Відомо вже щонайменше про 3 випадки отруєнь. Ви кажете, жінка, а у мене сусіди кажуть, що чоловік ходив, щось розкидав там десь. Не пойманий ні вор. Ніхто не знає, хто то був і як. В міській раді за фактом отруєння написали заяву до поліції. Там відкрили кримінальне впровадження. Надано доручення на встановлення даної жінки з метою вияснення, що вона там робила і з якою метою, щоб вияснити фактично суб'єктивну сторону даного правопорушення. Тим часом зоозахисники проводять власне розслідування з пошуку жінки на відео. Готові навіть найняти приватного детектива. Адже занепокоєні підібрати отруту можуть навіть малі діти. І вже тоді наслідки будуть жахливіші. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Щонайменше 24 людини загинули, ще понад півсотні постраждали внаслідок подвійного теракту у сирійському Ідлібі. Серед жертв 4 дітей. Напередодні у годину пік у центрі міста підірвався автомобіль. Згодом, коли машини швидкої вже прибули, на допомогу поруч вибухнув мотоцикл. Хто влаштував теракт, поки що невідомо. Ідліб – один із небагатьох регіонів, який досі контролюють ісламісти, на чолі з сирійською філією Аль-Каїди. У центрі Каїра прогримів вибух. Загинули 2 правоохоронців. І ще 3 людей поранені. Це сталося під час поліцейської спецоперації. Правоохоронці стежили за терористом, якого підозрювали у причетності до вибуху в мечеті минулої п'ятниці. Тоді постраждало 3 людей. Коли до чоловіка наблизилися, він підірвав і себе, і поліцейських, які були поруч.
Я проходив поряд за 15 хвилин до вибуху. Я міг би загинути. Дякувати Богові, що цього не сталося. Кажуть, що його вже бачили тут 2 дні тому. Він їхав на велосипеді, був у масці та у навушниках. Вигляд мав не тутешній, але не був схожий на терориста. Унаслідок вибуху його розшматувало. Через дипломатичний скандал між Ізраїлем та Польщею скасували саміт Вишеградської четвірки. Причиною конфлікту стали заяви виконувача обов'язків міністра закордонних справ Ізраїлю Ісраїля Каца. В ефірі однієї з ізраїльських радіостанцій він заявив, що антисемітизм був вродженим у поляків перед Голокостом, під час і після нього. З ініціативи прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького голови урядів Чехії, Угорщини та Словаччини скасували саміт у Єрусалимі. Замість очікуваного засідання вони проведуть двосторонні перемови. Наступна зустріч відбудеться після парламентських виборів в Ізраїлі. Прокиньтеся! Із таким закликом президент Франції Еммануель Макрон має намір звернутися до європейців. Місця і дати промови у прес-службі не вказали, але її вже назвали однією з найважливіших після виступу Макрона в Сорбонському університеті в Парижі у вересні 2017 року. Тоді він спонукав до фундаментальної реформи Європейського Союзу. Цього разу йтиметься про Брекзит. Подіум як політична трибуна. Епатажна дизайнерка Вів'єн Вествуд здивувала публіку лондонського тижня моди політичним перформансом. Моделі висловлювалися на тему Брекзиту, споживацтва, дискримінації та закликали боротися з глобальним потеплінням. Чому звичайне дефіле перетворилося на громадянську акцію, розкаже Оксана Гашева. Я янгол демократії, я говорю від імені Вів'єн. Моє послання знищить силу долара, причину загибелі світу. Він руйнує світ, який ним живе. Такою яскравою заявою зірка серіалу «Зачаровані» та одна з головних активісток руху «Міту» Роуз МакГоуен відкрила найепатажнішу подію тижня моди у Лондоні – фешн-перформанс дизайнерки Вів'єн Вествуд. Вона вже не вперше використовує подіум як політичну трибуну. Цього сезону її колекція особливо промовиста. Навіть сама її назва – «Homo loquax» у перекладі з латинської означає «говіркий». Поговорила з публікою дизайнерка на найгостріші теми сьогодення – зміни клімату, споживацтво, корупцію та навіть Брекзит. Способів висловитися через моду дизайнерка має безліч. Це і маски Пінокіо, які уособлюють брехню політиків, і промовисті гасла, і демонстраційні плакати, ба навіть пісня власного виконання. Протест проти споживацтва не тільки на показі Вествуд, але й на вулицях. Поки моделі дефілюють подіумом, поблизу вже третій день не вщухають акції екоактивістів. Вони вимагають від британської модної ради оголосити надзвичайний стан у зв'язку з катастрофічними змінами клімату протягом останнього часу. Звертаються мітингувальники і до провідних дизайнерів. Закликають тих не виготовляти одежу, яка швидко виходить з моди та зношується, оскільки її надмірне виробництво шкодить довкіллю. До протестів долучаються навіть відвідувачі модних показів. Я просто йшов подивитися на нові колекції, коли побачив цю чудову демонстрацію. Тут зібралося стільки свідомих людей, які відстоюють надважливу мету – майбутнє для наших дітей. Ви ж маєте дітей, а колись у вас з'являться ще й онуки. Ми маємо дати їм якесь майбутнє, залишити світ, у якому вони зможуть жити. Тому я зараз тут. Цього модного сезону заклики більшості дизайнерів та екоактивістів лунали в унісон. Люди повинні краще дбати про природу. Недаремно одним із гасел показу Вествуд є слова «Людству потрібно більше героїв». Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. На Київщині лікар запатентував метод виявлення раку молочної залози. Він пропонує проводити скринінг захворювання без використання мамографа. Докладніше розповість Юлія Касян. 2 роки тому Олену у поліклініці мамолог шокував діагнозом – рак молочної залози. Жінка розповідає, нічого не боліло, а тому повірити почутому було складно. Він подивився і одразу ж обнаружив у мене онкологію. Він подивився просто на УЗІ. Улибаюсь, кажу, ну не може бути такого. Коли я перевірила, у мене виявилася форма агресивна. Вона була, правда, небольшая, там 1 сантиметр був цей рак. Життя жінці врятувало те, що рак виявили на 2-й стадії. Якби онкозахворювання прогресувало, зміни були б невідворотними. Онкологи дуже успішні в лікуванні грудної залози тоді, коли ми маємо дуже ранній рак.
І, на жаль, ранній рак грудної залози практично мало має симптомів, і сама жінка його рідко собі виявляє в такій ранній стадії. Для того покликані технології допомогти в цьому і робиться скринінг раку грудної залози. Стандартом скринінгу раку молочних залоз в усьому світі вважають мамографію. Її виконують за допомогою спеціального пристрою – мамографа. Уже з липня, згідно з планами МОЗу, в Україні запрацює програма «Безкоштовна діагностика». А це 54 види досліджень. Їх вартість компенсуватиме держава. У переліку є і мамографія. Однак, нарікають лікарі, обладнання для неї дороговартісне. І такого в Україні замало. Ці мамографи є в великих центрах, наприклад, в столиці в нашій. Є в, ну, в таких великих місцях. А от в віддалених, наприклад, районних центрах мамографія відсутня. Відсутній апарат маморов. Але ми повинні проводити скринінг-діагностику жінкам. Мамолог каже, альтернативою скринінгу у місцях, де немає цих украй необхідних апаратів, є правильна пальпація фахівця та ультразвукове сканування. Лікар запевняє, так можна обстежити за день до 30 пацієнтів, витрачаючи на одного 7-10 хвилин. Згідно протоколу, ми повинні в Україні виконувати з метою скринінгу, повинні виконувати мамографію. Але в нас немає мамографії. І тому нам треба вносити зміни в протокол. Для того, щоб доповнити, ну, наприклад, цією методикою. Щоб у лікаря, який працює на первинній ланці або на вторинній ланці, була юридична можливість і підстава її застосовувати. Для цього не треба купувати дорогостоящий мамограф, який коштує десь в межах 200 тисяч доларів. Достатньо купити апарат ультразвукової діагностики ціною 5-6 тисяч доларів. І навчити фахівця. В Україні найбільший досвід скринінгу раку молочної залози мають фахівці зі Львова. Там вважають, цей метод має право на життя. Метод Коваленко в тому плані, щоб застосувати ще й ультразвук на скринінгу. Рукій як метод і не дуже дорогий, і доступніший, бо багато ультразвукових апаратів є. І в молодому віці особливо можна би було застосовувати. Наразі пропозицію мамолога розглядає Інститут раку. Лікар сподівається, що його метод діагностики увійде до переліку безкоштовних аналізів та обстежень у тих місцях, де немає можливості купити мамограф. Юлія Касян, Христина Гашенко, Даніель Косаковський, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал Інтер. Китай хоче запустити в космос сонячну електростанцію. За задумом науковців, там вона збиратиме сонячну енергію та передаватиме її на Землю за допомогою лазера. Це значно ефективніше за земні сонячні панелі, адже станція в космосі не залежатиме від погоди та пори року. У китайському місті Чунцин уже почали зводити експериментальну базу, яка вловлюватиме лазерний промінь. Перший прототип станції планують запустити до 2025 року. А вже всередині 2030-х років людина висадиться на Марс. Принаймні, такі терміни для експедиції на Червону планету оголосили в НАСА. Доти зазначили, в Національному управлінні є чимало завдань. Розробити технології для багаторазового використання техніки на Марсі, провести низку перевірок надійності, щоб зменшити ризики космічних польотів. Планують, що перша експедиція перебуватиме на Марсі 2 роки. Відчути себе справжнім лицарем. У Монако відбувся чемпіонат світу із середньовічного бойового мистецтва «Бугурт Прайм». Правила прості. По 5 лицарів із 2 команд змагаються один з одним на арені, допоки всі суперники не опиняться на землі. Атакувати можна зброєю, кулаками або колінами, а захищатися щитами. 10 найкращих команд потрапляють до фіналу. Цього разу першість виборювали, зокрема, лицарі з України, Франції, Англії, Данії, Польщі та Чехії. Це неймовірно. Я раніше такого ніколи не бачив. Правил практично не існує. І люди змагаються одне з одним на повну силу. Треба просто першим повалити суперника на землю. Це все одно, що потрапити у середньовіччя. Святково причепурені слони, сотні смолоскипів та ліхтарів. На Шрі-Ланці відбувся буддистський фестиваль Навам Маха Перахера. Його влаштовують щороку у лютому в день повного місяця. Родзинка свята – урочиста хода слонів. Її супроводжують сотні танцівників та барабанщиків. А десятки тисяч туристів з усього світу приїжджають спостерігати за яскравим дійством. Навам Маха Перахера – одне з найважливіших буддистських свят. Я приїхала сюди, щоб побачити Перахеру в Коломбо, бо я люблю слонів. Мені подобається світло, танцівники, музика. Мені до вподоби все.
Я тут вже втретє, нам дуже подобається брати участь у цьому фестивалі. Такими були головні події на цей час. Більше новин у вечірньому випуску. Я бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра.